Звичайно, на питання до Служби безпеки України, до структур, які ведуть контррозвідувальну діяльність. Безумовні розвідки Міністерства оборони працюють в цьому напрямку і стикаються з цим. Можна наводити приклади, нещодавні приклади відкритої кампанії збору інформації, даних про колаборантів і російських загарбників, і всіх тих, хто допомагав їм, наприклад, в місті Енергодар. Зараз така кампанія триває по Криму. В першу чергу дуже багато, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, то величезний масив інформації і даних йде від місцевих мешканців. Звичайно, це все перевіряється, звичайно, це все верифікується, але саме місцеве населення, саме українці, які опинилися в тимчасовій окупації, які прагнуть повернення українського суверенітету, прагнуть до мирного життя в Україні після перемоги над Росією, це те ключове джерело інформації, яке допомагає нищити окупантів, нищити колаборантів і притягати їх до відповідальності. Ми на своїй землі, і це не лише така фігура мови. Це справді опертя на місцеве населення, на українців, де б вони не були і в яких би тяжких умовах вони не були. Вони допомагають власній державі, і в тому числі спецслужбам для того, щоб боротися з окупантами і колаборантами, які обов'язково понесуть відповідальність. Частина вже понесла, і ми це бачимо, ну, якби по різним прикладам, хто де курив, чи хто неправильно поводився з автомобілем. І безумовно, без місцевого населення це не обходиться, але є і інші методи, відкриті і закриті. Відкритий збір даних з публічних джерел є достатньо суттєвою компонентою, яку особливо в цьому світі, в світі сучасних технологій, медіа, соцмереж неможливо недооцінювати, і це активно використовується. Але безумовно, і закриті інструменти використовуються і використовуються українськими спецслужбами розвідку ефективно. А скажіть, будь ласка, взагалі, яке покарання чекає на зрадників? Так, щоб просто було зрозуміло і, можливо, неповадно. Є два шляхи для зрадників. Перший безпечний – це власне здатись до рук українського правосуддя і бути засудженим. Є стаття «Державна зрада». Це важка стаття Кримінального кодексу. І тим не менше, людина, отримавши великий термін ув'язнення, буде знаходитись в безпеці, буде знаходитись під захистом українського закону. І другий шлях – це постійно жити в страху і тим не менше отримати покарання. Або від своїх, бо зрадників не цінує ніхто і не дає за них власне нічого, внаслідок якихось розборок, перерозподілу потоків, ну або внаслідок активної діяльності руху опору українці, безумовно, колаборантів теж терпіти не будуть. Тому фінал один – це відповідальність. Ну але інструменти є, можуть поки що можуть вибирати.